Від цього моменту офіційно. 5 років знадобилося, щоб відкрити один із найважливіших стратегічних об'єктів України. Свято нарешті настало. 3 мільярди гривень, найкращі технології та безперервний цикл роботи. З 13 по 18 рік. Відповідно до планів і графіків робіт. І нарешті ми дочекалися відкриття нової залізничної артерії України, яку ще називають «Ворота до Європи» – Бескідський тунель. Ваші аплодисменти. Від цього моменту офіційно залізнодорожній рух по Бескідському тунелю. Проект запланували ще у 90-х роках. Тоді вперше постало питання про необхідність створення транспортного коридору, який мав пролягати між Львівщиною та Закарпаттям. У 2006 році оголосили тендер на будівництво, а у 2011-му відбулося дослідження місцевості. Та ще за 2 роки будівництво стартувало. Щоб прокласти Бескідський тунель, гірську породу довелося пробивати буровибуховим методом. У стіну заклали шпури, які зарядили вибухівкою та підірвали. Потужні машини викачували гази назовні, а будівельники вивозили звідти зруйновану породу. Усі будівельні роботи завершилися ще у жовтні торік. Після цього до справи взялися залізничники, прокладали колії та підключали їх до мережі, облаштовували платформи, відеокамери та освітлення. Сотні українських будівельників працювали безперервно, позмінно, без вихідних та без перекриття руху в сусідньому аварійному тунелі. Зізнаються, важко було, але проблем чи непередбачуваних ситуацій не виникало. У нас такого нічого надзвичайного не ставалося. Все йшло через руки. Прямо на будівництві облаштували міні-завод з виготовлення бетону, а в роботі використовували новітню техніку. За дотриманням норм слідкували австрійські спеціалісти. Всі самі найновіші технології. Все автоматизовано, цикл повністю був автоматизований. Повністю. Зі слів головного інженера Володимира Харлана, усі норми будівництва європейські. І це перший збудований тунель за часів Незалежної України. На рівні європейських країн збирались міністри транспорту, визначалися з основними напрямками курсування вантажів і пасажирів в Європі, коли визначено було 10 основних транспортних коридорів, а враховуючи вигідне економіко-географічне положення України, 4 з них проходять територією нашої держави. Понад 100 мільйонів євро або майже 3 мільярди гривень. Ці кошти для Бескідського тунелю виділив Європейський банк реконструкції розвитку та Європейський інвестиційний банк. А будівництво проводила українська компанія. Ми спокійно говоримо, що цей тунель буде стати сотні років. Старий тунель давно був в аварійному стані і міг будь-якої миті обвалитися. Тож тепер його ще у робочому виді законсервують. Якщо припустити, якби і його Україна втратила, а новий не збудували, щороку держава втрачала б шалені кошти. Без цього тунелю Україна б втратила принаймні 1,5-2 мільярди гривень на рік. У випадку, якщо б перестав функціонувати старий Бескідський тунель. Ми б втратили можливість розширювати наш експортний потенціал. Та ви всі добре знаєте, що знають такі символічні речі для залізниці і для країни. Урочисто відкрити стратегічний об'єкт, 5-й пан'європейський транспортний коридор Італія-Словенія-Угорщина-Словаччина-Україна, приїхав президент Петро Порошенко. Ваші аплодисменти. Від цього моменту офіційно залізнодорожній рух по Бескідському тунелю. Саме вантажний потяг повіз до Словаччини руду, і саме він став першим поїздом, який розпочав курсувати новим тунелем. Сам об'єкт стратегічно важливий для держави та економіки, адже має чимало переваг у порівнянні зі старим. Бескідський тунель – другий за довжиною в Україні. Він тягнеться на понад 1700 метрів. А його пропускна спроможність у порівнянні з одноколійним зросте до 100 пар потягів за добу, а швидкість – до 60 км за годину.
Тепер потяги їздитимуть двічі швидше. Буде простіше налагодити експорт товарів до Європи. Тунелем також будуть курсувати і пасажирські потяги. З моменту введення цього тунелю експлуатація старого тунелю буде зупинена. Всі поїзди на захід будуть слідувати через цей тунель. Петро Порошенко назвав Бескідський тунель символом співпраці з Європейським Союзом. Дуже важливо, що Україна стає надійним транзитером не лише газу і енергоносіїв, але й вантажів. І сьогодні це стало можливим дякуючи нашим з вами зусиллям. Цей тунель – частина міжнародного транспортного 1500-кілометрового коридору Трієст, Любляна, Будапешт, Братислава, Ужгород, Львів. Львів і Трієст. Зараз разом. А на відкриття зібралися десятки охочих побачити дійсно історичну мить. Сподобалось вам? Так, супер.